цього персоналу, його повноцінне забезпечення. Тому були одні з перших наказів, які були видані по Лукашівській ЦРЛ, це наказ по госпіталізації, наказ по медикаментозному забезпеченню, що ми подозрюємо, це не тільки кількісне, але й якісне, і друге питання – доступність. І, безумовно, це є надзвичайно великий контроль за того, як розроблюються відповідно ті чи інші медикаменти. Я би хотів зауважити, що колектив надзвичайно так гарно відніться до цих нововведень. Може дуже легко працювати, коли ти маєш взяти в руки, коли ти маєш чим йти в операційну, коли ти маєш сміло забезпечити, не треба писати рецепти десь якісь, щоб передавати хворому для того, щоб він міг купити в тій чи іншій аптеці. Це однозначно легше. Легше працювати тоді, коли ти знаєш, що в тебе є повноцінне харчування. Я хочу сказати, що у нас харчування – це один з методів лікування. Гарно запрацювала наша харчоблок, гарно запрацювала аптека. І я думаю, що як тут присутні, так і жителі міста Мукачівського району за цей короткий час, який відчули, що надзвичайна допомога з боку Мукачівської мерії, з боку відділу охорони здоров'я, з боку керівництва Мукачівської ЦРЛ, умови перебування, а вони, ми на цьому не зупиняємося, покращились, і відношення до пацієнтів, і забезпечення